72% українців вважають Росію ворогом, 48% такої ж думки про Білорусь. Такі результати соцопитування від групи «Рейтинг». Найбільшими союзниками України опитані вважають Канаду, Литву, Польщу, Великобританію, Сполучені Штати, Туреччину. Проте 12% опитуваних вважають союзною Росію. За рік кількість респондентів, що вважають Білорусь ворожою країною, зросла більш ніж вдвічі. Натомість за прямі переговори з країною-агресором, аби врегулювати конфлікт на Донбасі, виступили 56% опитуваних. Ще 46% вважають, що до переговорів варто залучити Туреччину, стільки ж проти. Цікаві цифри. Ну і зараз обговоримо ці цифри із політичним та економічним експертом Валерій Клочок. Разом із нами про свіжі опитування будемо говорити. Пане Валерію, вітаю вас. Вітаю, студія, вітаю, глядачі. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, на сьогоднішній день от ми бачимо, що більше як 70% українців вважає Росію все ж таки ворожою державою, ну і Білорусь там підтягується трохи більше як 40%. Як думаєте, тобто ми нарешті на 8-му році війни почали це розуміти, чи що могло спричинити ось ці відсоткові відсотки ці? Ну, як на Росії, я не пам'ятаю там попередніх опитувань, але я думаю, те, що мені потрапляло на очі, то десь такий відсоток там, що вважали Росію не ворожою державою, він залишається. А ті, хто там вагався, то вони теж приблизно плюс так мені залишаються. Єдине, що тут Білорусь серйозно зазнала змін після подій, які були після виборів президента Лукашенка, ну, нас називають його так званого президента, невизнаного. Ну, знову ж таки, тут питання, знаєте, вподобань. Подобається комусь Лукашенко чи ні? Хоча ми дійсно розуміємо, що там багато хто розуміє в Україні, що відбувається в Білорусі. Але по відношенню до Росії, то однозначно позиція зафіксована. Тут, як на мене, важливіше розуміти, що багато українців виступають за прямі перемовини з Росією. Але президент в своєму останньому посланні до народу з парламентської трибуни фактично поставив крапку в цьому питанні, бо Росія відповіла, ми не вважаємо себе стороною конфлікту, тому ніяких розмов щодо припинення війни ми з Україною вести не будемо. Тут уже українців бажання, воно абсолютно не буде залежати від того, наскільки може реалізуватися цей сценарій. Але що мені дуже до вподоби з цього опитування, що дуже серйозно зросла в порівнянні з 2014-2015 років, роком кількість українців, які розуміють необхідність змін тексту Мінських угод. Тому що це, як на мене, найважливіше, бо коли ми виходимо на прямі перемовини з Росією, я про це часто говорю, ми повинні запропонувати в першу чергу українцям той порядок денний або конкретний документ, який ми будемо обговорювати із Путіним. Тоді після цього можна говорити, наскільки Україна буде готова до прямих перемовин чи ні. Тому що, мабуть, ймовірно дуже, що багато тих, хто прихильний до прямих перемовин із Росією, думає, що, мовляв, сіли, переговорили, завтра війна закінчилася. А мало хто там розмірковує про те, на яких саме умовах. І в цьому дослідженні дуже детально, ну як детально, є показник того, скільки українців читали, чи ознайомлені, чи глибоко знають текст Мінських угод. Бо ми часто чуємо з телеекранів телебачення, що в разі виконання Мінських угод все завершиться. А що матиме наслідком, мало хто про це думає. Фактично, більше половини українців над цим не задумається. Тому це дуже показовий момент. Пане Валерію, але от дивіться, тут також в цьому опитуванні про прямі перемовини з Росією говорять, 21% опитаних вважають, що треба вести прямі перемовини з Росією. Як думаєте, це багато людей? Це ж п'ята частина все ж таки. І президент начебто говорив про те, що, ну так, натякав, так, що безпосередньо треба все ж таки з Російською Федерацією вести розмову. Ну так, я ж про це говорю, що вони, багато українців готові говорити безпосередньо з Росією. Але ж питання про що? Ну, давайте ми з вами з'ясуємо. Відповідь на це запитання ніхто не дає. На нього повинна дати відповідь влада. Влада не говорить, про що ми будемо говорити з Росією. Про припинення війни Росія не є стороною конфлікту, вона це заперечує. Росія це заперечує. Ми це усвідомлюємо, Росія ні. Якщо Росія сяде за стіл переговорів щодо припинення війни, вона себе на весь світ визнає стороною конфлікту. Вона на це ніколи не піде. Ну давайте себе не дурити врешті-решт. Тому питання в іншому. Треба пояснювати українцям, з чим влада України готова виходити на перемовини із Росією. Бо там є ще один відсоток. Це прямі перемовини із квазіреспубліками, з бойовиками ОРДЛО. Також є відсоток українців, які підтримують ці ідеї. Тому що є певна стомленість тим, що йде війна і хочеться всім її вже завершити. Однозначно, де і мені хочеться, навіщо вона потрібна. Але треба розуміти умови, на яких ми заходимо. Втім, якщо зважати на риторику навіть світову, до якої схиляють нас, і от так, остання заява
навіть президента Байдена в цій частині, після вчорашнього телефонного дзвінка, офіційна позиція Білого Дому, яка опублікована на їх сайті, вона говорить про те, що вони залишаються все-таки прихильниками виконання Мінських угод і їх імплементації, і подальшої реалізації намірів нормандського формату. Ну, як на мене, для України це є малоприйнятним, м'яко кажучи. От якраз хотіла вас про це запитати, тому що сьогодні от ми якраз цитували заступника глави Офісу президента, що він якраз говорив про стратегічне бачення імплементації Мінських угод. Знаєте, такі важкі слова, але насправді от українцям, ну, багатьом українцям може бути незрозуміло, а яким чином, що це за стратегічне бачення, яким чином воно все відбуватиметься. Можете коротко пояснити, як це може позначитися на нас, на нашому житті, що буде? Ну, мені неприємно чути від високопосадовців, там, рівня Єрмака і представників, коли вони говорять, ми бачимо стратегічне бачення, вибачайте за цю тавтологію, так, виконання Мінських угод, що ви сказали, і не пояснюють, що за цим стоїть. Тому що, дійсно, як на мене, потрібно дуже широко проводити просвітницьку роботу серед українців для того, щоб все-таки пояснити їм, що означає виконання Мінських угод. Це нібито нам уже набило оскомину, ми це вже знаємо, але не всі знають, що у випадку виконання Мінських угод необхідно вносити зміни до Конституції України, які передбачатимуть взагалі існування окремих регіонів Донецької, Луганської області, які сьогодні не контролюються Україною, за окремим законодавством. Це законодавство називається про особливості місцевого самоврядування на цих територіях, які мають дуже цікавих пунктів, м'яко кажучи, в лапках цікавих. Це і ведення російської мови, і другі регіональні, про що багато дискутується, але це не найстрашніше питання, як на мене, в цьому законі, який діючи його буквально минулого пленарного тижня, знову продовжив на рік. Це можливість місцевим органам влади, а тепер уявіть на секундочку, самостійно призначати суддів, прокурорів, обирати інші правоохоронні органи, формувати правоохоронні органи, так далі, тому подібне. Там дуже багато контроверсійних питань є. Тому як я взагалі залишаюся прихильником того, щоб влада пояснила, що такі повноваження або подібні їм будуть притаманні для всіх регіонів. І вони в цій частині мають змінитися. От саме про це ми сьогодні повинні говорити. Бо дійсно, у 2015 році Порошенко намагався через зміни, які називаються, до Конституції, які називаються децентралізація, все-таки це реалізовувати. Але там, знаєте, всі рівні, а от цей регіон має бути рівніший. Ну, звісно, що українці цього не сприйняли, цього не може бути. Бо це може мати такий вибуховий характер загалом. Ну і, звісно, питання виборів за окремим законом вони проводитися не повинні. Бо є дуже сложна думка. Загалом цей закон, який ухвалений в парламенті, він не відповідає Конституції. Тобто там по-іншому формуються органи влади, а мається на увазі там правоохоронна і судова система. В єдиній країні, в унітарній країні, незалежно від її назви, цього бути не може. Тому я не розумію, яке стратегічне бачення виконання Мінських угод. Наприклад, учасники Мінського формату, Нормандського формату і навіть ті ж самі Сполучені Штати Америки чудово розуміють наслідки для України. І їм байдуже, які вони будуть на потім. Їм головне на сьогоднішній день врегулювати питання саме війни в Україні. Ну і, звісно, в цій частині замирити Росію, щоб вона не продовжувала свої військові дії на сході України і в інших країнах. Хоча я навряд чи думаю, що це якісь речі, просто якості речі між собою пов'язані. Ну, чи правильно я розумію, пане Валерію, чи правильно я розумію, що, в принципі, альтернативи на сьогоднішній день у нас немає? Тобто, півтора година напередодні розмова Байдена і Зеленського, ну, фактично, схиляла Зеленського до такого варіанту, ну, тому що ніхто ж не прийде нас захищати, так? Нам уже сказали, що, будь ласка, ви захищайте себе. Ми дамо вам озброєння, але, шановні, це тільки ваше питання. Однозначно так. І я в цій частині не випадково вже впродовж багатьох років говорю, що до того часу, допоки влада не усвідомить необхідність суспільної дискусії про зміну тексту формату Мінських угод суспільної, ми не матимемо й толку. Деякі речі почав у цьому робити президент Зеленський, коли прийшов до влади. Але потім швидко це відсунулося назад, чи під тиском західних партнерів, яких вже й партнерами назвати складно в таких ситуаціях, чи то під іншими якимись факторами. На сьогоднішній день уже про альтернативу не говорять. Хоча ми чули про кільканадцять планів запасних, які є в українській владі, втім вони залишаються таємними, ми не розуміємо, як ми будемо рухатися, але єдина нам говорить, давайте всі говорять, давайте виконувати Мінські угоди. Подібні практики в світі є, якщо взяти Балкани, дійсно там подібні угоди вкладалися. Подібна угода була підписана і в Грузії в 2008 році, і з Абхазією, Південною Осетією. Так, подібна угода підписана навіть із Придністров'ям, але ми бачимо, як сьогодні ці країни живуть. Тому якщо ми готові, наприклад, на такий формат співіснування, окей, треба говорити про це з людьми, нехай визначається. Якщо ми там говоримо про те, що
надати автономію ОРДЛО, давайте запитувати в людей. Це також як варіант. Або влада має це пропонувати. Хтось скаже так, хтось скаже ні. Є багато варіантів. Ну як, є варіанти вирішення цієї проблеми. Але нам зафіксували, як ви кажете правильно, Наталю, лише Мінські угоди, все, крапка. І більше ніхто нічого говорити не хоче, тому що всі бояться вийти за межі. Вони так, незручні будуть ці межі, незручні будуть формати для розмов, незручна тема для дискусії, але треба її проводити. Владу ви для цього вибирали, щоб вони вирішували першу тему питання припинення війни. Дякую вам, дуже дякую за вашу точку зору. Валерій Клочок, політичний та економічний експерт, був з нами напряму.